Свою авторську пісню виконає наш артист клоунади Юрій Скрипський. Вітайте оплесками. Перемога обов'язково буде. Разом ми сила і разом до перемоги. Життя один лиш раз дається нам. За мить все може зникнуть в небуття. Скажіть, кому потрібна ця війна? І як нам зберегти крихке життя? Напевне, лише квіти не зростуть, і ліс згорів і знов не зашумить. Дитячий неповторний крик нам не почуть, якщо словесний дух війни не вбить. Право є порушить мир, над мирними людьми вчинять розправу. Людське життя пекельний кидать у вир. Нікому не дано це право. Ніхто з нас не буде відступати. Відступне зло життю обріже крила. Ніхто не буде в стороні стоять. Допоки ми разом, ми сила. У кого право є порушить мир. Над мирними людьми вчинять розправу. Людське життя пекельний кидать у вир. Нікому не дано це право. Право є порушить мир. Над мирними людьми вчинять розправу. Людське життя пекельний кидать мир. Нікому не дано це право. Так, талановита людина, талановита у всьому. Поаплодуємо Юрію Скрипському! Артисту клоунади, автору пісні «Браво, Юрій!» А також нашим артистам Олексій Кріпунов, Олександра Лєдовська, Тимура Марина, Андрій Верещага, Гасюк Дар'я. І я ваш ведучий Лєдовський Віктор. Дякую вам. За те, що були з нами десь там високо, у фантазіях. Слава Україні! Всього найкращого, до побачення!